як спитаються нас, ямка купала. Прийдуть люди з сходу, прийдуть з заходу люди і спитаються нас, сколь якого ви роду? Где земля ваша буде, где ячина у вас? Мы ля плота, под плотом, поглядим, пошукаем, як и дать тут отказ, и откажем. Что там? Може, бабским звичаем, сбегала прочки на час.